Юрій Хромушин фотографією захоплювався з юнацьких років. Його першими моделями були жителі рідного села Кам'яний Кінець Гдовського району Псковської області. Згодом захоплення переросло у професійну діяльність фотокореспондента на Луганщині. Фотовиставка Добрий світ зібрала різножанрові знімки з особистого архіву автора за 40 років роботи з фотокамерою. Зізнається, любить знімати літніх людей та дітей, бо, каже, вони не позують перед камерою. Тому і свої роботи характеризує як світлини з добрими людьми, світлими почуттями. Та невигаданими життєвими ситуаціями у день відкриття фотовиставки Добрий світ вхід вільний. Початок о 16-й годині.